Говорит, погнали. Ну, погнали. Здороваемся со всеми местными собаками и людьми. Я з донькою зараз знаходжуся у батьків в селі, але ми також дотримуємося карантину. Ми тільки виходимо, у нас є режим, і виходимо на вулиці гуляти з собакою, але не по вулиці, але ми йдемо до лісу, де люди зовсім не ходять, тому це безпечно. Будь ласочка, бережіть себе. Займайтеся собою, можна робити різні справи разом з дитиною. Куча часу займає ці уроки, які вдома задають. Читати книжки. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Намагайтесь спілкуватися з собою відверто. І бажаю всім здоров'я.